Шановні глядачі, сьогодні до нашої літературної світлиці завітала письменниця Оксана Прунюк. Ми говоритимемо про її творчий доробок, який складається із кількох книжок. Вона піднімала і піднімає дуже важливі соціально-побутові питання, а також пише на емігрантську тему. Отже, знайомимося ближче. Вітаю вас, пані Оксано. Дякую, вітаю я, вітаю всіх глядачів нашого Прикарпаття. Хай Бог благословить. Скажіть, будь ласка, коли і з чого почалося ваше творче життя? Творче життя почалося з сина Сергійка, який пішов у садочок, і якому почала писати перші вірші. Ті вірші переростали в сценарії шкільні, а далі в молодіжні сценарії. І я так можу сказати, що я їх називаю Сергійкові вірші. А відтак у вас вже пішла досить така доросла тема, і особливо я би хотіла звернути увагу на соціально-побутову тематику, якими сповнена ваша книга. «Не виплач мене, не висуши нашого болю, не вицвіти цвіт, що прийде до тебе за мною. Я хочу в сльозі напитися неба досхочу і жити в тобі, допоки не вигаснуть очі». Це є основний лейтмотив вашої книги «Не виплач моєї сльози». Розкажіть, будь ласка, про це ваше твориво. Як народилася ця книжка, як вона отримала життя? Дякую. «Не виплач моєї сльози» – це, напевно, перше моє кохання. Як вона народилася? А народилася дитям, яке пасло корову. І спілкувалася із бабусями, старшим поколінням. І так бабуся Марія, вічна її пам'ять, розповіла мені, малій, свою долю. Йшла я життєвими стежками, і я не могла позбутися тієї розповіді. Я очікувала отієї зустрічі бабусі з Іваном. З Іваном, якого забрала війна, якого забрала УПА, визвольні змагання. І то чекання, оті почуття жіночі мене вели по життю, і я придивлялася, я мов би шукала у життю ще таку Марію. Я знайшла чотири покоління таких Марій. І одного разу, коли оголосили конкурс «Коронація слова», мені дуже захотілося написати про цю Марію, власне тому, що я хотіла на рідному подвір'ю поставити капличку Матері Божої. Мені здалося, що, власне, цим я зможу збудувати капличку. Но доля розпорядилася по-своєму. Перед самим конкурсом комп'ютерний вірус знищив мої тексти. Капличку я таки поставила, але це вже було зароблене руками на Отчужині. І Чужина дала мені можливість відтворити ці твори. Вона народилася, вона, моя Марія, народилася, і вона вийшла друком, власне, в той день, коли померла моя бабуся Марія. Я пам'ятаю, я тоді духовному опікуну, отцю Василю, кажу: «Отче, чому так сталося? Чому Марія мала померти? Я так хотіла їй подарувати цю книжку». А отець мені відповідає: «Вона жива». Так. То правда, що тим лісом ходить доля. Зазирає поміж гілля на хатки, хтось прокляв її, бо не знаходить ані сну, ні спокою собі. Хтось прокляв. А ліс мовчить і пропікає груди, мохом поростають ярови. У чужому зажіночили з вітрами птаха без крила і без сльози. Як Марія. Зирка в ліс, як злодій коло хати. Котрусь з них він мусів забавляти. Зойкнув вітер, стрепенулась птаха. Хтось прокляв, а доля винувата. Ця книга побудована мозаїчно. Я переплітаю розділ за розділом долю Марії, долю дочок Павліни і Олени, долю внук Наталі і Світлани і долю онуки. Онуки Іваночки, яка
зупинила у цій родині оте прокляття. Це прокляття, воно насправді побутує, чомусь воно так прив'язалося до тієї родини. Вони говорять, що на тому городі не можна садити цибулю, бо кожна дочка, яка народиться, помре. І Марія, бачачи долю оцих жінок, а в ній долю нашої України, бачачи Чорнобиль, алкоголізм, бачачи зраду, бачачи беззаконня, яке чинилося в Україні, Марія вирішила посадити на тому городі цибулю. І цей гріх вона несла весь час, поки її онука виношувала дитину. Вона мучила себе, бо вона знала, що вона практично вбиває жінку, яка повинна народитися, жінку, яка повинна нести долю гірку, страждання. Звичайно, твір я завершую радісно. Іваночки народився син, і назвала вона його Іванком, власне, так, як того чоловіка, котрого Марія чекає досі. Повернися, доле, вже не крик, не стогін, що завис у вишнях, як сліпий туман. І зітхнула доля, бо поніс поволі хтось розбите серце в ранішній туман. Що не розповідь, що не оповідання, то є краплинка віршованої заставочки. Взагалі мені така ідея визріла написати поетично «Не виплач моєї сльози», бо воно ще не переболіло, і мені здається, що, власне, цю пору Марія повертається знову. Сьогодні гіркою є війна, сьогодні гіркою є втрата, і знову моя Марія виходить та, що чекає, та, що виглядає. Звичайно, тут багато болю, але тут такої простої, мудрої любові, визбраної з землі, і з простоти. Я дуже люблю простоту, я дуже люблю землю, ото слово, якою вона промовляє. І оце мені хотілося передати, просто любити. Є як пізня троянда, яку потопчуть сиві морози. Захочеш такого цвіту? Я біла хризантема, яка засліпить наш з тобою сум і не втомить силу світу. Нам не судилося зацвісти так, щоб розморозити душу. За причащені розлукою ми не мали нічого, ні надокучливих вітрів, ні очей, в яких би ми сховали свої сльози, ні ночей, які б розстелили наші молитви. Нічого. Нам заборонили любити, але ніхто не сказав, як. Обпечуть холодні морози мою хризантему. Я шкодую, що ти ніколи не побачиш мого цвіту. Я знаю, що можна багато говорити про мою Марію. Я підведу такими рядочками. Немає віку у любові, та є любов спокон віків. Нема рецепту, де ми двоє, та є рецепт, де ти один. Немає тихої любові, шалена, пристрасна, чужа. І не шукай собі спокою. У нім любові вже нема. Знаєте, от я вас слухаю і знаю, що маю задавати, наприклад, наступне питання, але не можу вас зупинити, тому що це наче якийсь маленький міні-спектакль, наче якийсь маленький сценарій, який ви сьогодні презентуєте глядачам. Та все ж відштовхуємося від того, від чого почали, і йдемо далі, бо у вашому арсеналі творчому он скільки книг, і зачіпаєте ви не менш важливу тему еміграції. І це теж, напевно, з вашого досвіду, бо там щемливі слова, там усе йде від серця. Розкажіть, що спонукало вас взятися за емігрантську тему?
Я не знаю, як я опинилася на чужині. І з другого боку, я знаю, що я мала опинитися там. З третього боку, я вдячна своїй родині, своїм синам, які дуже скоротили моє перебування на чужині. Вони просто не дали мені там бути. Але той період, як мені вдалося бути, я побачила таке, що моє слово не витримало. Мені хотілося документувати чи не кожну хвилину. Я побачила, яке випробування спадає на жіночі плечі. Власне, Італія, вона є жіноча. Вона має жіноче обличчя і вона має жіночі руки. І я написала віршів у Італії. Я написала декілька, 3 чи 4. Я взялася за прозу і за документалістику. Хоча, чесно сказати, я би вже більше ніколи не взялася за документалістику. Це є надважке. Це надважке, це треба відсахнути все, документувати, працювати світлинами з документами, щоб було вірно кожне прізвище, кожна дата, кожна подія. Але я розуміла, що це буде свідоцтво, якого ніхто не напишуть. І я вже це пересвідчила, що ніхто не напишуть. То тим більше мене спонукало те, що на Україну приходили вісті тільки зазвичай негативні, якісь події, які сталися, які, власне, розбурхували пристрасть і негативне ставлення до жіноцтва. Я задокументувала все те, що я бачила. Становлення української спільноти при церкві, кожен крок українця в чужині, як він добирався, пошук роботи, житло, праця, важкість роботи, кожну категорію роботи. Тут є 609 світлин звідти, тут є свідчення заробітчан, як вони працювали, яка робота. Це були важкі часи, це не теперішнє заробітчанство. Це було заробітчанство, коли не було телефонів мобільних, коли не було скайп-спілкування, коли ти опинявся в чужому світі з паспортом країни, про яку абсолютно ніхто нічого не знав. Тебе називало русу, а ти кричав з себе зсередини і доказував, я українка, моя держава Україна, я не маю права переносити такі приниження тільки тому, що держава нас кинула на виживання. Це була велика дорога. Цю книжку, по ній вже написано декілька історичних книг, вона багато допомагає молоді, студентів, які досліджують. Вона важка. Вона важка, але я розумію, що вона потрібна, і ви мене зараз зрозумієте, як я прочитаю вірша з цієї книжки, що в мені боролося. Мій Боже, я жінка, дозволь мені бути слабкою. Дозволь мені плакати, Боже, жалю. Дозволь мені, Боже, не знати, що дію. Дозволь не судити себе лиш одну. Дозволь мені, Боже, вночі хоч заснути, не дерти, як пір'я, нестерпні думки. Дозволь розгнівитись, як звір лютий, вити, дозволь це паскудство зробити мені. Мій Боже, я жінка, ти слабкість прощаєш. Чому в мене сили усі вимагають? Чому я повинна з надривом любити, з надривом прощати, в надриві цім жити? Хіба я так вмію? Хіба я так можу, то сором дивитись, як я не спроможу. Чому, милий Боже, безправ'я жіноче, безсилля і сльози ти вищиш і хочеш? А я лише жінка, я хочу не знати. Дозволь мені, Боже, хочу розум сховати. Дозволь мені жити, невже тільки грати, я хочу в партері театр споглядати, бо я лише жінка над міру, над силу. Я жінка, мій Боже, я роджу цю силу. Окрім цієї книжки, повернувшись додому, ми створили спільноту колишніх заробітчан, яка називається «П'єта». Франківчани багато чули про неї, тому що ми ще й організували виставку музейну, з якою кочували областями, районами Івано-Франківщини, і не тільки, Львівщини, Тернопільщини, Києва. У нашому музею була виставка, в ратуші ми виставлялися, і мені вдалося зібрати, дякуючи «Новій зорі», видавництві спільно і зробити опитування
статистичне дослідження «Стан сучасної міграції у Італії». Одним словом, багато було зроблено кроків таких, щоб розповісти правду. Просто правду про українське заробітчанство. Ну і за це вам багато наших земляків повинні подякувати, тому що до цієї теми по-різному люди ставляться, і по-різному її сприймають, по-різному її описують. І головне, що роблять, це ті, якраз, хто не був на заробітках, хто далекий від цієї теми і взагалі далекий від життя своїх краян, які далеко за межами України. Шановні глядачі, сьогодні у нас у гостях Оксана Пронюк. Ми говоримо про її творче життя, про її мрії і задуми на майбутнє, про те, чим живе старше і середнє покоління і емігрантів, і заробітчан, і просто творчих людей нашого краю. Дякую. Ми говорили з вами про заробітчан, і ви багато описуєте в книзі «Під арками», доль багато описуєте. Говорите про те життя, яке проводили вже в минулому, бо ця книга описує минулий період. А якщо говорити от про творчість до слова, може воно й недоречно, але я вас спитаю, якими святковими днями наповнене життя емігрантів і чи мали вони можливість долучитися до слова, до пісні, до танцю? Бо все ж таки людина хоче мати якийсь вихідний, якусь віддушину. Мені здається, що такого розкішя, от власне це слово, як ми мали за кордоном творити свято, я тут вдома не можу знайти. Власне, тут бракує. Ми мали велику ласку Бога, ми мали прицерковний зал, в якому щонеділі відбувалися заходи культурно-мистецькі, духовно-мистецькі. Щонеділі, наголошую, так Бог дав, що навіть у Болонії, яка була взагалі такою ведучою, скажімо, в тому плані, зустрілися і Марія Венарчик, артистка з самбура, і Олеся Вавричин, вона викладач музики, вона диригент церковного хору. Так опинився Ігор Лазоришин, журналіст нашої газети «Галичина». Багато вчителів, зокрема Марія Перцович із Косівщини. У нас був такий потужний осередок, що ми кожної неділі організовували вечори, вечори, як такі наші державницькі, як наших митців, так і ми почали досліджувати творчість Василя Стуса, мені дуже сподобалося, Симоненка, наших цих репресованих, переслідуваних. Мені дуже сподобалося, бо ми доторкнулися до духовної тематики. Ми робили вечори Миколі Чернецькому, Андрею Шептицькому. Ми дуже величезні, потужні свята організовувалися Дня Матері з виїздом до Риму. Я гадаю, що ви десь бачили, який це була маса народу українського. Це був такий здвиг, це була така сила, мені здалося, що тоді я вперше зрозуміла, як я сильно люблю Україну, як я сильно. Вишиванка, Кобзар, це все було поряд. Тут можна дуже багато розказувати. Направду, ми йшли, ми робили процесії, ми несли наше через італійські міста у вишиванках, всі на нас дивувалися, хрестилися, як ми йшли по дорозі італійці, коли бачили таку культуру. А ще розкажіть, прошу, будь ласка, про свій проект «Листи синові». Таких збірок небагато і таких щемливо-трепетних моментів теж не завжди можна побачити в бібліотеках, на розкладках і не завжди з ними можна познайомитися. «Листи синові» – це книга, написана моєму синові Дмитрикові. Він вже давно Дмитро, дорослий, але ці листи написані йому. Я поїхала, коли йому, моєму синові, було 11 років. Важче є рани, мама не має жодна, котра залишає таку дитину вдома. І цю рану я дуже відчувала, і відчувала це вік, коли треба дуже спілкуватися з дитиною. Я вирішила з ним спілкуватися, але просто воно б мені не далося. Я вирішила його брати за руку і вести в гори. Беневенто, місто, в якому я працювала, це практично царство гір. Це навколо гори, як коралі. Я розпитувала би мешканців, кажу, скажіть, вони мають якусь назву? Вони говорять, ні, це комплекс «Спляча красуня». Ну, мені це не сподобалося. І кожен день я брала свою дитину
і вела в гори. Так у мене є дуже багато гір. Є Вороняча гора, Орлина гора, є Перке Чуму гора, є Татова гора, є гора Думка. Ну, дуже багато гір, в які я дитину вела, і в кожній я вчила. Вчила, як жити, як любити Україну, і хотіла передати культуру того краю, в якому я знаходилася. Традиції їхні переносила, завжди повертала їх у наші, от як гори кохання, я завжди повертала ті журавлі у наші Карпатські гори. Одним словом, це книга виховання. Я її дуже люблю, але я ще не можу її читати, бо я пригадую навіть місце, де я писала. Писати в таких умовах, як працювалося, не було де. І іноді це у ванні під якимось ковриком була схована ручка і папір, на яким я писала, продовжувала цю нову легенду. І я вирішила її не чіпляти, я залишила такою, яке, мені так цікаво, які слова тоді приходили, власне, які думки, хоч деколи бачу, що там є шершавість, така кострубатість, я залишила її такою, як вона є. Чи щось прочитати звідти, я навіть не знаю, чи щось читати, бо її треба цілісно читати, я просто... Тут Богдан Пилипів, автор-художник, який був також на заробітках, я йому дала свою книжку і кажу: «Богдан, я дуже хочу бачити, що в тобі пробуджує книжка». І ті ілюстрації, які він передав, я зрозуміла, що він також, так як і я, пережив своє заробітчанство розлукою з дітьми. І я вдячна йому, в нього також такі малюнки, така біль криклива, така промова до своєї дитини, він також сина залишив, вилилася на цих сторіночках. А написані вони простою мовою, яку я дуже люблю, ви вже це побачили. Я... Дорогий сину, далеко від наших клубовиць є земля, добре вигріта сонцем. Вибита вітрами, засіяне горами так густо, ніби запарканена великими гірськими штахетами. Так мистецько, що кронить зазирнути за той паркан. Певно, мене спокусила ця цікавість, і я опинилася тут. Кажуть, що кожна земля вбрана у вишиванку. Ця земля вишита горами і квітами. Вони тут такі буйні і розкішні. Це навіть не гори, це гірські кущі. Це не квіти, це просто квітучі дерева. Трояндові дерева небагливо родичаються з садами, клумбами, фосами та обкосами. Їх аж ніяк не принижує така рідня. Здебільшого переважає гама жовтих кольорів. Навіть ромашки жовтокосі тут, квіти сонця чи кольору сонця. Ну, тут є багато такого цікавого. Я відкрила просто випадкову сторіночку. У нас на столі є от ваші книги, які на соціально-побутову тему, емігрантську. Але ці періоди ви вже пережили, а над чим працюєте зараз? Що у вас на робочому столі? У мене, правда, буквально вчора написаний вірш «В Україні війна». Я не буду його читати, він важкий вірш, тому що якось доля так здала останні дні зустрітися з неукраїнськими людьми в Україні і з неукраїнськими вчинками в Україні. Ми це дуже важко пережили, і в мені вирвалося такий крик, зойк, спам'ятайтеся, війна, за що гинуть наші сини. Це. А окрім того, готую збірник свій особисто до 200-річчя Кобзаря. Це дуже цікавий проєкт. Я писала вірші під світлинами. Ми робили у нашому селі, у Клубівцях, фотографії кожної родини з Шевченком в хаті. Хто має вишитий, хто має такий мальований портрет, хто має Кобзар просто. І ми зробили такі, і потім мене... Ну, дуже вони схвилювали до глибини. Я побачила, які багаті мої односельчани, які вони багаті Кобзарем. Він як образ в кожній хаті. І
мене потягнуло, і я такі підписи робила, такі просто підписи під світлинами. Оце над чим я зараз групую. Мрію, збираю, в мене є дуже багата добірка, весною перо видати. Я березнева, я весняна, я взагалі сонячна по натурі. Я люблю засвічувати ідеї, кидати ідеї. І в мене там от збірочка власне таких віршів, як, наприклад, «Очі в жмені» і «Гайда, залюби мене життя, розпростай мене на волі, розправ груди, плечі, кволі» і так далі. Отакі я вірші люблю, отакий життєвий азарт, такий сонцедайний, сонцетвірний. Це я люблю, але чомусь я бачу, що життя диктує видавати мені такий важкий баласт, правдивий. Не знаю, треба ще розважити, чому Господь, власне, такого вимагає від мене. Дякую. Ви зазначили, що ви світла людина, а я хочу це підтвердити, бо у соціальній мережі можна побачити, як ви кожного дня готуєте підбірку цікавих і світлих новин для того, щоб порадувати своїх літературних друзів. Розкажіть і про цей проект. То це так сталося випадково. Якось у нас група наша, це міжрегіональний клуб «Об'єднані Слово», започаткували таку рубрику, яка називається «Хороші новини». Щоб видивити щодня хороші новини, щонайменше три новини, поділитися з друзями і запросити до такого ділення добром, світлим інших друзів своїх. І я, ви знаєте, це проєкт дивовижний. От якщо ти не маєш світлої новини, ти зробиш все, щоб її сотворити. І це такий почав такий період сонцетвору, інакше я його не назву, бо бачу не тільки по собі, а по всіх. А по-другому, я придивилася до себе останні дні, який я є, яка я є, що навіть якщо взяти ці події, згрупувати докупи, то я не можу, я коротко пишу таке-то, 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 таке-то. Так що дякувати Богу, це, напевно, від Бога, від мене, оці промінчики. Гарний проект, до речі, як вас знайти в Фейсбуці. Перешлемо вам. Дякую. Дякую. І я хотіла на завершення нашої розмови, щоб ви прочитали ще декілька своїх віршів і склали побажання нашим землякам, всім тим людям, які будуть брати до рук ваші книжки і дивитися нашу передачу. Дякую. Дякую. Якщо ми вже так багато говорили про заробітчанство, я, напевно, мушу прочитати цього вірша, який увійшов в антологію «Світло на чужих стежках». О, як заводоспадили, зірвалися слова. Хотіла позбирати їх, та часу вже нема. Хотіла замовчати їх, не йдуть у забуття, самі мені не впоратись. Незмірна течія. Ривуть, ривуть потоками, струмками навмання, дорогами незрячими, несказані слова. Яка ж вона, Італія, красива і свята. Лишень моя Італія, красива і сумна. Бо я прийшла некликано, некликані ми всі. Це ще одна трагедія, це горе, краю мій, неначе в жорнах безвісті ми змелені усі, зганьблені, затавровані, поховані, живі, та матері повернуться. Некликані прийдуть, чи вмиють владні зрадники з душі, великий бруд за кожну долю матері, за позначку чужа, за те, що нам Італія невільна і сумна. За кожний день заплаканий без синових очей, за кожну ніч невиспану і невигойний жаль, колись я позбираю всі незірвані слова, напишу, що Італія красива і сумна. І щоб не завершувати, звичайно, на такій сумній ноті, хочеться мені щось таке для молоді. Нас двійко притулилось так близько, аж не снилось. Аж серце затремтіло від доторку грудей. Слова порозбігались, і ми умить зостались посеред тайне тиші і близькості очей.
купалися в долоні, дві неспізнанні долі, а очі напувались від досхочу краси. Весь світ перемінився, і небо стало близько, то тиша напувала два спраглі береги. Я вам дуже дякую за цю розмову, за нашу зустріч. Я бажаю вашому житті багато світла і сонця, щоб було тепло, затишно і щасливо. Дякую щиро, дякую. Найбільше бажаю перемоги нашій Україні, миру, міцної-міцної родини, світла, радості, любові, бездонної криниці любові. Черпайте з любові. Вона – світло, вона – життя, вона – наше благословення. Дякую. Шановні глядачі, у нас у студії була сьогодні письменниця Оксана Пронюк. Я приєднуюся до усіх побажань, які прозвучали щойно. Бажаю нам всього найкращого. На все добре.